Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Вибух пролунав у центрі Броварів, повідомив мер Ігор Сапожко. Постраждало дві особи, один з них – співробітник поліції. На місці працюють правоохоронці та медики. Каналу «Ми Україна» цю інформацію підтвердили в поліції Київської області. Деталі пообіцяли надати згодом. Менше ніж годину тому у Харкові пролунав вибух. Міський голова Ігор Терехов повідомив, що є влучання у передмісті, а поки без деталей. Російська армія продовжує спроби покращити своє тактичне положення на Харківщині. У звіті Генштабу ЗСУ йдеться про 15 наступів, які відбили наші оборонці на Куп'янському напрямку. Водночас ворог посилив обстріли прикордоння, тому з Вовчанської та Липецької громад масово вивозять жителів. Докладніше про те, що відбувається у Харківській області, далі. Купа цегли та вогонь, що дожирає залишки будинку. На руїни житло у Вовчанську перетворюють керовані авіабомби армії РФ. Лише за сьогодні запустили понад 20 кабів, вбило двох жителів. Крім авіабомб, росіяни застосовують артилерію та дрони. Прикордонна громада під посиленим ворожим обстрілом останні пару днів. Багато з тих, хто виїздить зараз, втратили своє житло. Нічого з собою не взяли, в чому, тому що там... Причому стояли, то ми втекли. У нас двоповерховий будинок, кришу зразу 5 травня знесло від удару бомби, і вікна, і все. А 10-го з другої сторони теж знесло все, вікна посипались. При спробі прорвати оборонні рубежі на півночі Харківщини російська армія зазнала поразки. ЗСУ локалізували ворога. Туди перекинуто резервні підрозділи наших захисників. Тривають запеклі бої у Стрілечі, Пильній, Борисівці, в районі Олійникового та Огірцевого. Загалом українське військо відбило 9 штурмів росіян на Липецько-Вовчанському напрямку і 13 на Куп'янському. На Вовчанський напрямок ворог задіював танки свої, якими намагався заїхати на нашу територію. Вони були, частина знищена, частина відійшла. По там трохи лівіше, ближче до Липці, ворог заходив фактично піхотою. Це малі групи, яким він намагається прощупати наші позиції, наші фактично території, тобто фактично веде розвідку бою. Про евакуацію з Харкова наразі мови не йде, кажуть в обласній адміністрації. Масово з міста люди не виїжджають. Кав'ярні та магазини здебільшого працюють, у парках багато людей. Навіть попри те, що по інший бік міста лунають вибухи. А їх нині чутно чи не щодня. Харків'янка пані Наталя розповідає, і хотіла б, аби її донька була подалі від лінії фронту, проте залишаються у місті через батьків. Вони живуть під Куп'янськом. На Великдень по їхньому селу окупанти вдарили 1,5-тонною авіабомбою. І хати у них більше немає. Проте виїздити батьки не хочуть. Я їх не бросаю. Тому сидим. Я навіть не уявляю, куди можна поїхати. Через посилення обстрілів з прикордоння Харківщини виїхали вже понад 2000 людей. У гуманітарному хабі в обласному центрі їм за потреби оформлюють документи і видають речі першої необхідності. Розміщають у гуртожитках або допомагають дістатися інших областей України. Із Харкова Валерія Забірко, Ірина Антонюк, Олексій Жучков. «Ми Україна», марафон. Єдині новини. Нові деталі щодо наслідків вечірнього обстрілу російського Білгорода. Опозиційні телеграм-канали пишуть, що над містом спрацювала система ППО. В результаті принаймні в один будинок прилетіли уламки зенітної ракети, а на подвір'ї здетонував збитий снаряд. Руйнування є по усьому Білгороду. Місцеві жителі публікують відео пошкоджених будинків, магазинів, автобусів та як палають машини на подвір'ях багатоповерхівок. Надвечір ворог вдарив ракетою по передмістю Сум. Поцілили об'єкт інфраструктури. Загинула жінка. В момент атаки вона їхала повз на велосипеді. У Нікополі, по якому росіяни вдарили з артилерії, поранена пенсіонерка. Пошкоджені приватні будинки та лінії електропередачі. Ще двоє постраждалих на Херсонщині. Снаряд окупантів розірвався просто на подвір'ї жителя Садового, чоловіка шпиталізованого. Допомога медиків знадобилася і жителям. Тягинки. Окупанти зруйнували газорозподільчу станцію у Станіславській громаді. Без газу залишається понад 2000 людей.
Зараз їх залишилося трохи більше 800 жителів міста Оріхів, який росіяни нищать від першого дня Великої війни. Напередодні півтонними керованими авіабомбами вгатили по місцевій школі і знищили ледь не всю вулицю. Стовпи електропередачі, які лише нещодавно вдалося відремонтувати і заживити місто, просто позрізало. Репортаж Олени Каптюх. Порожні вулиці, розбиті будинки і щопівгодини лунають вибухи. Ми в Оріхові, в 9 кілометрах від фронту, місто обстрілюють чи не щодня каби та ракети. Останні керовані авіабомби впали в кількох метрах від місцевої школи. Дуже важко зрозуміти, чим керуються ці потвори, тому навіть не знаю, як коментувати, який сенс. В цій школі немає ні військових об'єктів, ні техніки, взагалі і ніколи не було, це приватний сектор. Будівля встояла, але всередині все потрощене. Йдемо шкільним коридором вкрай обережно. Підлога всіяна склом. У розбите вікно кабінету української мови пробивається гілка жасміну. Що тут лишилося? Дошка пошани. Ну і портрет Шевченка, завішений рушником, мабуть, щоб не бачив всього цього. Росіяни скидають на Оріхів півтонні каби. Кожен удар такої сили, що вмить зносить електричні стовпи. Ті, переламані навпіл, лежать у вирвах від снарядів. Прибирати повалені опори нікому. В місті не лишилося комунальників. Будинку мешканці ремонтують власноруч. Чи просять сусідів, як от пані Лідія. Поки тихо, Віктор допомагає залатати дах, розбитий снарядами. Його будинок теж не вцілів після обстрілу. Ой, тікайте, тікайте, бо ще вас вдарить. Пані Лідія просить говорити голосніше. Вчора мене заглушило, я нічого не чую. Я не з того шарахнула, я на дворі була. Не встигла, каже, забігти у підвал, ледь пересувається. Замість милиць – дві палки, одна з яких – сапа. Куди я прийду, дітка? Я на палках, я нічого не донесу. До неї на велосипеді поспішає Тетяна. Чи не єдина медсестра, що залишилася в Оріхові? Приїхала зробити укол пані Лідії. В місті, де вже давно не працює жодна лікарня, медикиню Тетяну пенсіонерки називають своїм янголом. Уговорюємо, що поїжджали, не хочуть. І такі, як оце ж тьоть Ліда, особенно надо їй. Ну, сказала, ні, нікуди я не поїду. Скільки людей живе сьогодні в Оріхові, напевне, ніхто не знає. Поліцейські кажуть, від 500 до 800. Місцеві нерідко мігрують. Ночують в сусідніх селах, а вдень їдуть садити городи. Пані Наталя каже, з дому ані ногою. Городину висадила, та все померзло. Замість цього збирає уламки снарядів після чергового обстрілу. Він урожай, що зібрала сьогодні. На місцевому ринку, а це нині лише три самородні прилавки, м'ясо, овочі та яйця, а от молока нема. Тут його можна дістати по знайомству. Віктор підказує, де зараз ховається від обстрілів продавчиня молочної продукції. Тітка у Горсовісті пішла, так що можете до неї звернути. Яка? Ну, що Надя. Молоком, да? Да, молоко о, там є. Да. Пішла я да. До неї. Продукти і ліки, скажуться місцеві, втричі дорожче, аніж в Запоріжжі, але й вибору немає. Всі магазини, аптеки в місті розбиті. На питання, чому така націнка, у приїжджих продавців відповіді немає, лише скаржаться. Людей немає, нічого не купують. Виживають місцеві завдяки гуманітарній допомозі, яку везуть рятувальники. Де-не-де в Оріхові є вода, переважно з підземних свердловин на приватних подвір'ях, а світло – то взагалі рідкість. Інколи вдається заживити деякі вулиці, переважно силами самих же місцевих, та ненадовго. Росіяни швидко нищать все відремонтоване. Із Запорізької області Олена Каптюк, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. І деталі вибуху у Броварах щойно опублікувала поліція Київської області. Правопорушник кинув гранату у правоохоронця. Обидва поранені. Їм надають медичну допомогу. Статті, за якими відкрито кримінальне провадження чоловіку, який кинув гранату поліцейського, загрожує від 9 років тюрми до довічного. Як раніше повідомляв міський голова Броварів, це сталося у центрі міста.
І до подій на передовій. Найбільше ворожих атак за добу наші військові відбили на Бахмутському напрямку. 28. Противник шукає слабкі місця в нашій обороні і постійно йде на штурми населених пунктів, намагаючись їх захопити. Про це в ефірі Нацмарафону розповів офіцер секції планування бригади «Рубіж» Дмитро Кожубенко. Росіяни задіюють у штурмах авіацію та бронетехніку, але українські військові виявляють їх за допомогою дронів і відбивають атаки. Безпосередньо на Часів'ярському напрямку противник, звичайно, не полишає спроб захопити саме Часів'яр, але в нього нічого не виходить. Судячи з того, що хлопці досі тримаються, знаючи, як оборонятися в місті, мали вже ми такі прецеденти, я більше впевнений, що оборонці Часів'яра зробили все можливе для того, щоб триматися якомога довше, або навіть в подальшому перейти в наступ із своїх позицій. Окрім Бахмутського напрямку, активним залишається і Авдіївський, де українські військові відбили 20 штурмів, йдеться у зведенні Генштабу. Загалом протягом доби на передовій відбулося 108 бойових зіткнень. ЗСУ відбиває ворожі атаки на 8 напрямках на сході та півдні. У тимчасово окупованому Донецьку прилетіло по ресторану з окупантами. Є щонайменше кілька загиблих і поранених, пишуть пропагандистські ресурси. На відео будівля закладу буквально злетіла в повітря. Унаслідок вибуху впали дві стіни і дах. Повилітали усі шибки. Піднялася хмара з диму. Російські військові там нібито святкували десятиріччя так званої ДНР. Українські захисники збили черговий російський штурмовик Су-25. Військові зі 110-ї окремої механізованої бригади поцілили його з зенітки на Авдіївському напрямку. Похвалилися самі бійці. Президент сьогодні подякував кожній бригаді, яка захищає позиції, відбиває штурми, знищує окупантів. Зламати російські наступальні задуми – це зараз завдання номер один, каже Володимир Зеленський. Зривати російські наступальні задуми – це зараз завдання номер один. Виконання цього завдання залежить від кожного солдата, кожного сержанта, кожного офіцера. Дякую всім командирам, які дійсно роблять все необхідне, щоб наші воїни були правильно мотивовані і чітко знали, як діяти. Уже ближчими тижнями союзники обіцяють нові військові поставки. Техніка уже їде. Британія оголосила про найбільший в історії пакет допомоги на понад 600 мільйонів доларів. Там 4 мільйони боєприпасів, 1500 ракет і сотні транспортних засобів. США теж оголосили новий пакет допомоги на 400 мільйонів доларів. У нього увійшли додаткові хаймерси, артснаряди та патріоти, бронетранспортери і БМП. Тим часом Литва пообіцяла Україні дрони і радіолокаційні системи власного виробництва. Польща планує ще більше посилити східний кордон через нелегальну міграцію з Білорусі. Такий намір висловив глава уряду Дональд Туск. Він не надав подробиць, однак наголосив, коли йдеться про безпеку Польщі, жодних обмежень не буде. Ще у 2021 році ЄС звинуватив Білорусь в організації потоку мігрантів через санкції, які Євросоюз запровадив проти Мінська. Відтоді спроби перетнути кордон не припинялися. Попередній польський уряд уже побудував паркан з камерами до довжиною понад 180 кілометрів та висотою 5,5 метрів. І вже розпочався фінал Євробачення. Джері Хейл і Альона Альона виступатимуть під номером 2. Такий ранній старт багато хто вважає невдалим, адже глядачі зазвичай запам'ятовують більш пізні номери. Однак уперше голосування розпочнеться не після усіх виступів, а від початку фіналу. Не обійшлося на конкурсі без скандалів. Стало відомо, що представниця Ізраїля Еден Голан, яка раніше будувала кар'єру у Росії, відвідувала тимчасово окупований Крим, а представника Нідерландів Йоста Кляйна, який виступав із піснею «Європапа», дискваліфікували. Шведська поліція розслідує скаргу на нього від учасниці знімальної групи. Відтак, гранд-фінал відбудеться із 25 учасниками. Зараз рейтинг переможців очолює Хорватія, Україна – шоста. Олена Центила та Микита Міхальов далі продовжать. Наступний випуск о 23-й.